Противник, намагаючись взяти під повний контроль Донецьку та Луганську області, продовжує зосереджувати основні зусилля на ведення наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах понад 20 населених пунктів. Серед них Гряниківка, Харківської області, Невське, Кремінна, Білогорівка, Луганської області. Федорівка, Бахмут, Іванівське, Водяне, Первомайське, Мар'їнка, Побєда, Новомихайлівка, Вугледар та Причистівка Донецької області.